Пояснюю ситуацію дуже просто. Якщо справи порушені відносно особи, то вказані в постанові про порушення кримінальної справи особи. За статтею 293 Кримінального кодексу України порушена кримінальна справа з приводу перешкоджання діяльності органів державної влади, 293, її розслідує міліція. І є фактова справа, яка стосується працівника міліції, слідчого нашого, вона порушена за статтею 345 частини 2 Кримінального кодексу України. Фабула розслідується прокуратурою. За коментарями, будь ласка, до прокуратури з цього приводу. Я знаю всі обставини, але враховуючи те, що розслідує прокуратура, будь ласка, коментарі повинні надати. Було прийнято зважене рішення. Я б відверто. Ви всі бачили, мабуть, фільми «Антікілер», «Антікілер 2», Гоша Куценко. Ви знаєте, він там сказав таку скарментальну фразу, на неї мало хто звертає увагу. З вашого дозволу, язиком оригіналу, міліціонера біть? Нельзя. Убивати. Біть спочатку було, а убиватися було потім. Потім перепрошую. Дякую за поправку, пане. Все дуже просто. Ви розумієте, що, ну, якби це стосувалося мене особисто, якби мені хтось, ну, скажімо так, наніс якісь тілесні ушкодження, там, я б себе міг захистити сам і не звертався ні до міліції, ні до прокуратури з приводу тих чи інших моментів. Ну, дівчинка слідчий, ну, десь тут багато людей сидить тут її віку, вона другий рік лише працює в міліції. Якщо людина виконує свої функціональні обов'язки, ніхто нікому не дав права міліціонера, в законі чітко прописано, вчиняти ті чи інші дії. Якщо я мислю нелогічно, от під час другої кримінальної справи, яка порушена теж прокуратурою, під час перекриття дороги у Кам'янка-Бузькому районі, певні особи спровокували ситуацію, зірвали погони із начальника Кам'янка-Бузького районного відділу міліції. Ну, ви вважаєте, що це нормально? Тоді навіщо тут влада, я маю на увазі міліцейська, якщо я не можу захистити свого начальника міліції? Там теж порухана кримінальна справа. І теж люди будуть притягуватись до кримінальної відповідальності. Ну, незважаючи на це сержант, начальник міліції, лейтенант, старший лейтенант, написано в законі, що людина виконує функції держави згідно закону України про міліцію. Вибачте, ніхто не дав права зривати погони, бити міліціонера. Якщо буде написано в законі, що та чи інша категорія осіб може це робити, ми будемо виконувати закон. Ну, я думаю, в законі такого написано, ніколи не буде. Давайте дійдемо до того, я ж готовий до ситуації. Були певні протестні акції, коли кричали, хто там в погонах, хто не в погонах, прямо біля Георгія Побідоносця, так? Вийшли з людьми, поспілкувалися з студентами. Узнали, хто їм скільки заплатив, але не обнародували цю ситуацію. Вони 20 хвилин помітингували і розійшлися. Та сама ситуація. Були акції протесту, голодувальники у нас голодували, зараз у нас мовна фан-зона. Ми охороняємо громадський порядок. Знову ж на мовній фан-зоні біля обласної адміністрації, щоб ніхто не зачіпав пікетувальників. Але пікетувальники і інші особи повинні виконувати закон. Ну, ми ж живемо не статними інстинктами, я так розумію, так? Ми живемо в державі Україна. І всі говоримо про те, що всі повинні виконувати закон, всі перед законом рівні. Також ми притримуємося тої ситуації, що всі перед законом рівні. Коли побили міліціонери відвідувача кафе, поки що прізвище, ну, не називає прізвище взагалі, УДСО, так? Ви повинні зрозуміти, мені нелегко з прокурором було прийняти таке рішення, що у них і сім'ї, і діти, щоб затримати практично всіх осіб, які приймали участь у побитті. Але з нашого боку ми зробили всі кроки, які зрозуміли для суспільства. То чому тепер хтось намагається говорити, що ми по Кам'янка-Бузькій, що ми когось по Кам'янка-Бузькій переслідуємо? Не чіпайте міліціонера, ніхто нікого не буде переслідувати. Виконуйте умови регулювальника, ніхто нікого не буде чіпати. Все, крапка.